У 2014 році померло у віці до одного року життя, це так звана малюкова смертність, із 138 дітей, народжених живими. Із цих 138 дітей 35 дітей померли з причини вроджених вад розвитку. Кожна четверта дитина померла у віці до одного року життя. Дитина, яка була народжена живою, померла від вроджених вад розвитку.